Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції. Бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Час новин в марафоні. Все найголовніше зібрали команди «Фактів», «АСІТІВІ» та «Вікон СТБ». Доброго вам ранку. Щойно з-під завалів багатоповерхівки в Дніпрі дістали тіло ще однієї вбитої росіянами людини. Тож кількість жертв зросла до 21. Рятувальники продовжують розбирати завали. Після прильоту російської ракети завершити роботи планують щонайменше цієї ночі. Майже половину постраждалих відпустили на амбулаторне лікування. Інші ж в лікарнях в станах різної важкості. На місці трагедії зараз Христина Венгеляускайте. Христина, тобі слово. Оксано, вітаю. Станом на зараз вже відомо, що кількість жертв зросла до 21 людини. Все це наслідки чергового терористичного акту Росії. Серед загиблих одна дитина, ще 73 людини постраждалі. Як ви бачите, пошукові роботи тривають. Рятувальники працюють вже понад 16 годин. Безвісти зниклими досі залишаються майже 40 жителів багатоповерхівки. Вдалося розібрати менше половини завалів. Мінімалізуємо роботу крупної техніки, тобто ми беремо по кускам всі обломки, спускаємо їх на землю. Це робиться для того, щоб нанести мінімальний вред, можливо, тим людям, які ще живі і знаходяться під обломками. 60 пошкоджені. Пані Раїса від нещадних атак окупантів потерпає вже вдруге. Навесні ворог зруйнував її домівку у Лимані на Донеччині, а вчора знову поцілив у будинок, де родина знайшла прихисток. Вона тільки почала чай пити, це було десь около десь минут 54, так воно як гахнуло, дим такий чорний, валує, вискочили, ну а що? Дочка каже, може, треба нам бігти спасати людей. Я кажу, Оля, як ти їх спасеш, як там завали, там без техніки не обойдеться. Звалити ще зруйнованих квартир на місці поруч із рятувальниками і волонтери. Від вечора люди чергують біля розвалин, готують їжу та надають психологічну допомогу. Гріємо чаєм, кавою, супчиком кормили, зараз кашкою кормимо, бутерброди, тістечка, ну тобто чим можемо. І плюс цілу ніч до нас підходили біля буржуйчик, ще й грілися. Хочу додати, що понад 40 поранених нині у лікарнях, є важко травмовані люди, вони в реанімації. Нині ж рятувальні роботи продовжуються, зокрема, люди намагаються дістати поранену жінку, яка подала ознаки життя ще вночі. Студія. Дякую, Христина. Це була Христина Венгеляускайте з Дніпра, де розбирають завали після влучання російської ракети в багатоповерхівку. Тричі впродовж ночі ворог обстріляв Нікопольський район Дніпропетровщини. Били з важкої артилерії по трьох громадах – Червоногригорівський, Марганецький та Нікопольський. Ворог випустив понад 20 снарядів. У Марганецькій громаді пошкоджена лінія електропередач, що живить насосну станцію місцевого водоканалу. Без води лишилося понад 60 тисяч родин. На щастя, поранених та загиблих немає. 630 російських військових ліквідували наші оборонці за добу. Відтак, Російська Федерація вже втратила в Україні понад 115 тисяч своїх солдатів. Понад 3 тисячі танків, більш ніж 6 тисяч броньованих машин. Ще 4 гаубиці знищили наші воїни напередодні. Збили 5 безпілотників та 26 крилатих ракет. Від початку повномасштабного вторгнення російський флот зменшився на 17 кораблів. Росія вбила 7 мирних жителів Донеччини. В Авдіївці, Старі Миколаївці, Парасковівці та Курахівці ще 4 людей окупанти поранили. Про це повідомив очільник області Павло Кириленко. Росія регулярно б'є по енергосистемі з осені. Але попри страшні руйнування, енергетикам вдається робити дива і світло в наших оселях, хоч з перебоями, але є. Сьогодні, 15 січня, умовний екватор найважчого в історії України опалювального сезону. Як ми разом його переживаємо? Ольга Читайло. Жовтень, листопад, грудень і врешті січень.
Понад 10 масованих ударів. Як наслідок, понад 50% енергетичної інфраструктури зруйновані. Ворог навмисне б'є взимку, щоб, окрім зануритися у темряву, ми ще й відчули холод. Коли ми готуємо цей матеріал, починається чергова атака. Увечері напередодні «Укренерго» повідомляє уточнені цифри. За кілька місяців 12 масштабних ударів. З вересня до початку січня лише в енергетичні об'єкти ДТЕК поцілили 26 разів. В середньому це більше ніж 4 обстріли по кожній станції. Не працюють 2 наші ТЕС із 6. Перше, що було, це, звісно, дуже страшно. Потім всі зібралися, так скажемо, і зробили все, що можливо. Це одна із атакованих теплоелектростанцій. З метою безпеки ми не кажемо, де вона, і не показуємо обличчя співробітників. Після кожного удару ми все ж маємо світло, зокрема і завдяки їм. Люди розуміють, що незважаючи на те, що можливі повторна агресія з боку наших ворогів, але все ж таки йдуть на роботу. На цій ТЕС, на щастя, за кілька атак жертв не було. Але з вересня до січня лише в компанії ДТЕК загинули 3 енергетики, 26 поранені. Та з кожним ударом, хоч і платимо за це велику ціну, стаємо стійкішими. Тепер, кажуть енергетики, загроза блекауту менша. Встояти у цій боротьбі нам допомагають сусіди. Це щастя, що у ніч, коли почалася війна, українська енергосистема від'єдналася від російської та білоруської та згодом приєдналася до європейської. Ми європейську мережу зараз, завдяки європейським партнерам, вони погодились, використовуємо як транзитну. Для того, щоб забезпечити українських споживачів. А ще Європа у кризові моменти нам дає електроенергію. Звісно, за місяці постійних ударів ми самі навчилися краще захищатися. Кожен на своїй генерації зробив додаткові кроки для того, щоб бути більш гнучким. І починаючи від захисту своїх об'єктів і закінчуючи налаштуванням свого обладнання. Коли ми спілкуємося з очільником ДТЕК «Енерго», раптом зникає зв'язок. Він пояснює, у нього вдома вимкнули світло. Привілеїв, як очільник енергокомпанії, каже, немає. І з цими графіками нам, на жаль, доведеться жити не один місяць, попереджають енергетики. Після того, як вже наступить потепління, у нас ситуація, звичайно, в енергосистемі буде краща. Але все одно якісь в певні періоди часу дефіцити не виключені. Навіть якби ворог припинив по нас бити вже зараз, то щоб відновити інфраструктуру, потрібні були б роки і мільярди. Лише один високовольтний трансформатор коштує 200 мільйонів гривень, а їх потрібно десятки. Зараз працюють на те, щоб підтримати систему, але після відбудови вона буде іншою, запевняє очільник «Укренерго». Ефективнішою, економнішою, децентралізованою, з акцентом на міні-електростанції. Тобто менш концентровані об'єкти генерації, їх буде важче вразити в силу того, що їх просто буде більше. А поки головне вистояти, бо після темряви світло обов'язково буде. Ольга Читайло, Людмила Цимбалюк та Олексій Євченко. Факти, ICTV. Єдині новини. Поки країна переживала чергові масовані атаки, до нас продовжували навідуватися міжнародні партнери. Вже вп'ята за час Великої війни на Чернігівщину прибула офіційна делегація з Латвійської республіки на чолі з головою Сейму. Гості побували на місцях російських злочинів, побачили наслідки окупації регіону в березні минулого року, а також дізналися, як нині триває відбудова цивільної інфраструктури. Докладніше – Даніил Самсонов. Чернігівщина першою зустріла ворога на шляху до Києва. У березні 22-го загинули понад 600 цивільних, ще більш як 1000 були поранені. Залишилося чимало зруйнованого житла. Уже вп'яте до Чернігівщини прибула офіційна делегація з Латвії на чолі із головою Сейму Республіки Едвардсом Смілтенсом. Цього разу оглянули села Іванівської громади. Тут росіяни зруйнували понад 220 житлових будинків, ще більш як 1700 пошкоджено. Відновити їх допомагають латвійські партнери. Важливо, що ми прописали у нашій коаліційній угоді допомогти Чернігову та Чернігівській області. Це вибір нашої країни. Ми будемо ще тісніше співпрацювати і, я сподіваюся, зможемо потішити українців, які живуть у Чернігівській області. Через масовану атаку делегація не раз спускалася у бомбосховище. Укриттям була ось ця загальноосвітня школа у селі Іванівка. У березні біля неї точилися бої. Від обстрілів повилітали майже усі шибки. Уламки снарядів пошкодили дах. Поступово усе вдалося полагодити, і у вересні школи повернулися до очного навчання.
З вулиці Дружби 6 березня в'їхав танк в саме приміщення школи, пошкодило вікно в одному із класів навчальних, але на сьогоднішній день уже ми відновили. До повномасштабної війни у цій будівлі працювали одночасно школа та садочок. У ній навчалося трошки менше, ніж 70 дітей. Та окупувавши регіон, росіяни облаштували тут справжнє гетто. В один підвал зігнали усе село Ягідне, а це понад 360 людей. У заручниках селяни були майже місяць. Вижили не всі. Тут була така задуха, що літні люди спочатку сходили з розуму, а потім помирали. Лише у цій кімнаті загинуло 10 людей. Щоразу свідками цього були діти. Однією з заручниць у підвалі була і пані Тамара. Вийшовши з неволі, свій будинок неподалік вона застала напівзруйнованим. Біля клубу їхні стояла машина з боєприпасами. Там не одна стояла. І... Взірвалася машина, як він зруйнувався. У мене залишились стіни і перегородка. У мене тільки згоріла верх. Помешкання пані Тамари стало першим у Ягідному, яке допомагають відбудувати латвійські партнери. Вони надали усі необхідні матеріали для 7 споруд. До ремонту долучаються волонтери. Латвія допомагала Україні з перших днів війни. І я приїхав сюди, щоб запевнити, наша підтримка для українців буде ще міцнішою, ніж раніше. Ми будемо разом відбудовувати Україну. Під час візиту ми побачили будинок, який зруйнували російські окупанти. І тепер покажемо нашим громадянам, куди йдуть гроші, які ми виділяємо для допомоги. Під час зустрічі заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк нагадала, від латвійських партнерів наша держава отримала також військової допомоги на понад 300 мільйонів євро. А нині робить усе, аби Росія відповіла за скоєні злочини на міжнародному трибуналі. Це дуже важливо, тому що на рівні з тим, що робить зараз Латвія, виділяючи зі своїх бюджетів неймовірні кошти і зусилля, ми також повинні розуміти, що повинні платити Російська Федерація. І репарації для України – цей механізм, який зараз повинен бути задіяний і зроблений в всіх країнах Європейського Союзу, зокрема. Даніл Самсонов, Максим Костенко, Факта, ICTV, Єдині новини. Некомпетентність країн НАТО стала однією з причин, що призвели до повномасштабної війни Росії проти України, заявила екс-президентка Литви Даля Грібаускайте. Додала, всі країни Європи відповідальні за те, що сталося. Грібаускайте сказала, НАТО занадто повільно і недостатньо допомагає в боротьбі за свободу і життя в Україні. А чинний президент Литви Гітанас Наусєда вже відреагував на нові атаки росіянам українських міст. На своїй сторінці у Твіттер зазначив, Росія – терористична держава. Вона несе руйнування, смерті, величезні страждання всюди, куди б не прийшла. Звірства, масові вбивства, напади на житлові будинки, як у Дніпрі, не можна прощати і забувати. Наусєда впевнений, що Росія обов'язково відповість за скоєні злочини. Вже другий термінал для приймання скрапленого газу відкрили в Німеччині. Мета – позбутися залежності від російських енергоносіїв. Раніше Росія постачала Німеччині більше половини газу, переважно через трубопровід «Північний потік». З вересня поставки припинилися. Перший вантаж скрапленого газу зі Сполучених Штатів прибув до Німеччини 3 січня. Новий термінал відкрили в Любміні на узбережжі Балтійського моря. Участь в церемонії його запуску взяв канцлер Олаф Шольц. Нагадаю, перший такий термінал у Німеччині відкрили менше місяця тому на Північному морі. Очікується, що найближчим часом запрацюють ще кілька таких терміналів. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну позначилося на постачанні газу до Німеччини та решти Європи. Та оскільки ми розраховували таку можливість заздалегідь, то зуміли вчасно і швидко відреагувати. 9 кілограмів замість 17. Такі бронежилети від весни постачають в армію з Житомира. Волонтерський проєкт, що у квітні організували жителі Вінниччини та Житомирщини. Начиння цього бронежилета – плита із вінницького підприємства. Саме по них із Житомира приїхав Сергій Хоменко. Ще в квітні разом із товаришем організував виробництво захисту для наших воїнів. І саме вінницькі фахівці змогли зробити легкі, надійні та сертифіковані плити. На армію відправили вже понад 800 комплектів, а ушиють плитоноски вже в Житомирі. За жоден зі своїх бронежилетів волонтерський рух «Подільські броніки» не взяв ні копійки з вояків. Чути, що вже, власне, вистачає бронежилетів, але, повірте, ті, які робимо ми, по-перше, вони міцні, по-друге, вони легкі,
і тому ніколи було проблем, куди їх дівати. У нас є аудіозаписи про те, що дійсно наш бронежилет врятував життя, і це для нас немає більшої мотивації. Гроші на це передають небайдужі, навіть із-за кордону. Збирати на бронежилети для ЗСУ допомагає навіть кіт із селища Стеблів на Черкащині. Місцевий житель побачив, як люди біля церкви підгодовують тварину, і зробив коту будиночок. А біля нього поставив банку для збору. Місцеві донатять і за QR-кодом. Такі новини на цю мить.